Доброго вам ранку. Отримала останню вже посилку цього сезону від Олесі Драч. Замовляла через її сторінку на Фейсбуці. Це має бути троянда Вайкікі. Я її вже замовляла. Отримала пересорт і потім ніде вже не бачила. Якось небагато у кого вона взагалі є. Що, буду відкривати? Слухайте, ну, відмінний саджанець. Добре коріння, чистенький, товстенькі пагани, чудовий. Дякую, Олесі. А вам, якщо цікаво, заходьте до мене ще.